А я йду по світу у вишиванці. Стає над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним. А я йду по світу у вишиванці, я українець і горжуся цим. В нас обережно вишивають здавна, така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна, в культурі й до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати, вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато, і ти традиції забути не спіши.